На Миколинецькому кладовищі у Тернополі вшанували пам'ять героя АТО, медика-волонтера Михайла Стасєва. Чоловік був хірургом у Тернопільській міській лікарні швидкої допомоги, згодом заступником головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги. У зоні АТО служив з серпня 2014 року. На передовій Михайло Стасєв рятував поранених, забирав з передової загиблих, оперував у бліндажах, наметах, у машині. Також деякий час оперував у Світлодарській лікарні. Майже 200 бійців вивіз із Дебальцівського котла. Помер 2 роки тому, 1 квітня 2016-го, через раптову зупинку серця. Чоловіка поховали на Алеї Героїв Миколинецького кладовища. На панахиду за загиблим воїном прийшли родичі, друзі та знайомі Михайла Стасєва. Виїжджав, він не боявся ніколи. Поранених зашивав на ходу. Ну, не було такого, щоб він побоявся виїхати за пораненим, щоб він їхав чи обстріл, чи не обстріл, він постійно... Був це життя побратимів, це для нього було найголовніше. Ну і був так, як старший брат, хоч він не дуже старший від мене на 2 роки, але для всіх він був для нас так, як батько і брат. Для кого брат, для кого батько, для кого друг. Був такий випадок одного разу, мій син теж служив на сході і не вистачало ліків. І я відповідно з пані Олею так до розмови. Зійшлися на одній темі, вона каже, чекай, я подзвоню Міші. І вона буквально за кілька днів, мене син дзвонить, каже, мамо, прийшла така передача від Михайла Ярославовича, що десь він навіть не можеш уявити, що хлопці, які зі мною служать, вони казали, що вони таке лікарство мають, що вони навіть не знають, що воно таке. Така була людина.